препаратом імідакловид. Він приймається то в різних там і антиколорадо, і байкол, різні препарати, де він приймається. А саме головне діюча речовина імідакловид. Період розпаду цього імідакловида 3 роки. Семенинка оброблена і вона до зацвітання, наприклад, соняшника проходить 50 днів. За цей період він ніде не дівається, він від семенинки входить в жирову клітку і заходить в пильцу, заходить в нектар. Бджоли споживаючи, вони помирають, погибають. Цього року я це все наблюдав, у мене пасіка немаленька, є на чим понаблюдати і подивитися, і спостерігати. Різні три точки, наприклад, і в них масово падьош пчолиня. Падьош – це не означає, що перед вуликами лежить гори бджіл. Падьош – його просто не видно. Наприклад, по розвитку до акації було все красиво, пчоли розвивалися. Перед цвітінням акації бджоли в мене за 6 чи за 7 кілометрів достали ріпак. Я на той ріпак не виїжджав спеціально, тому що знав, яким препаратом будуть обрабатувати. Обрабатували препаратом Нурал-Д, діюча речовина цигалометрин і хлорперифоз. А може ще поки не діють, бо ми не записувати? Та мені час просто лімітували, я міг би це детально розповісти, треба, то телефон є, звертайтеся. І дощовів, щоб осип перейшов пчели, потім на різнотраві бджоли більш-менш розвилися. Тільки перший соняшник зацвів, в мене була просто катастрофа, паніка. По корпусу бджоли не стало. Це не то, що там один вулик, два вулики, повністю точок, 200 пчелосімей – немає. Другий точок – немає, перед вуликами – немає. Що таке? В чому проблема? Наприклад, той фермер, де ми стоїмо, там, чи тисячу гектарів на землі, він так само пасічник. Все, до нього, Станіслав Олексійович, що проблема? Саша, я не знаю, що таке. Я гадаю, я не встиг в цьому році, тобто фінансове положення, я не встиг. Я хотів зробити досліди, взяти цю рослину, наприклад, ти ферми в хороших, дуже хороших стосунках. І так, Станіслав Олексійович, давайте, ви б робили тим-то, тим препаратом. І звернуся у фітосанітарну службу, у нас там, наприклад, Одеська прикордонна, яка може зробити, а Тетяна Михайловна, яка вам говорила, що Київська лабораторія може зробити досліди на налічення цих препаратів. І хотів подивитися на остаточне, скільки залишається в рослині цього препарату і як він шкідливий для бджоли. Якщо, наприклад, ми працюємо препаратами флуметрін, флувалінат, амітраза. Флуметрін, флувалінат, там порядка 17 мікрограм іде літальна доза на бджолу. У амітраза іде 50 мікрограм літальна доза на бджолу. У імідакловида йде 0,002. Тобто в тисячу раз він сильніший за ті препарати, що ми працюємо від кліща Вавера. Бджоли посипалися, кількості бджоли немає. В цьому році сказати, що меду немає, це гріх сказати. Вологи предостатньо, погода, ну все, повинно бути тільки одні там привіси результативні. На круг, чесно говоря, вийшло 40 кілограм. Тобто пасіка додому, якщо раніше я зимую я на одному корпусі, у мене корпус на 300, а в слідучі корпуса 230 йде, то коли я збираю корпуса, увозю в сотохранилище, то збиваю в один корпус, то бджоли викучені, сидять, вулик не влазить. В цьому році в мене один тільки вулик, де на прильотній доскі трошки були бджоли. Це страшно, це катастрофа. Я аналізую по всій Україні. Хмельницька область, з хлопцями спілкувалися, попали. В нас, наприклад, по Миколаївській області, Нова Одеса, може хтось з Миколаївської області, от і вище, южніє, немає цієї проблеми. Де сіверніє, Кіровоградська область, Черкаська область. Поголовно ця проблема. З пасічниками, наприклад, там, із Кременчуга, Ваня Фесун, дзвонить, Саша, як треба, от я хочу виїхати на соняшник. Кажу, будь ласка, узнайте, який йде агрофон, чим оброблялися сімена, чи оброблялися по лісту, чим обробляли. Ми повинні це знати, ми повинні бути агрономами. Якщо ми не будемо це робити, не буде в нас бджіл, не буде бджіл. І я хотів би до Володимира Анатолійовича звертався, що ми потрібні як спілка. Я хотів би до Василя Анатолійовича, щоб у нас була якось юридичне, щоб ми, в нас дуже крепкі пасічники сюди приїжджають, еліта пасічників України. І в нас повинна якась юридична база, щоб ми рішенням, ми зверталися, ми могли звертатися до президента, до тих міністерств агрополітики, щоб ми могли за себе заявити.
То есть хотів я, щоб ми через спілку винесли якісь рішення і зверталися, і за себе кричали, щоб про заборону оцих ядів. Чому, наприклад, візьмемо виробника сім'ян Сингента. Вони в себе в Європі сім'яна не протравлюють, тому що там ці препарати заборонені. Приїжджають сюди, вони самі рекламують, будь ласка, протравіть круїзьором. Круїзьор – це 0,003, іде літальна доза для бджоли. Ну, чуть-чуть слабіше для по відношенню до мідоклапріда. Ну, це смерть для наших бджіл просто. І, чесно, мені кажеться, щоб ми всі знали, ми щоб всі вникали в ці яди. Не треба дивитися, що та пронесе, та списувати на рік. Ні, в нас працюють яди. Період розпаду того мідоклапріда – 3 роки. В цьому році був соняшник чи пшениця, вона оброблена, наприклад, там кидають вони препарати там альфа-цитрометрин і мітоклапрід кидають. Альфа-цитрометрин, він іде контактник, він не такий, він токсичний, але він теж токсичний, перший клас токсичності. Але в нього період розпаду швидко він проходить. І мітоклапрід залишається в землі. Садиться соняшник, садиться та сама гречка, бо багато бачив, говорить, що гречку не посіщали. Кажу, а який агрофон предыдущий був? Що перед цим було посаджено? Дуже на це все впливає, на розвиток бджоли. Я хотів би, щоб Володимир додав трохи від спілки. А телефон вам можна взяти? Так, є до інформації, можна взяти, дайте, пожалуйста. 0-096-763-8145. Адамович Олександр. 0-096-763-8145. Адамович Олександр Григорович. Братська Миколаївська область. 81-45. Дякую, пане Олександр. Дуже змістовно і видно, що наболіло, як то кажуть. І справа в тому, хлопці, що в нас... Вчора виступав Стритович Володимир Миколаївич, казав, що ми тільки на початку шляху. І це дійсно так. Тому що коли ми в яку галузь бджільництва не кинемося, скрізь проблеми, скрізь величезні проблеми. Тому що вони роками накопичувалися і роками не вирішувалися. Все зводилося до того, що увеличить кількість бджолосімей, збільшити те, збільшити те. Тобто все як на партійних з'їздах. І вчора про це ми говорили вже.